Вітаю вас зі святом, з Міжнародним днем інтернету. Без сумніву, багато хто з вас користується всесвітньою мережею. Інтернет проник абсолютно у всі сфери сучасного життя людини. В інтернеті люди працюють, навчаються, знайомляться, відпочивають і спілкуються. Сьогодні відзначати це свято ми будемо в компанії комерційного директора інтернет-провайдера Langate Ольги Лисак. Вітаємо вас в нашій студії, пані Ольго. Пані Ольго, загальновідомим є той факт, що інтернет з'явився як такий в 90-х роках минулого століття. На сьогодні, що таке інтернет-провайдер і яка його мета? Дякую за запитання. Перш за все, також хочу від імені компанії Langate привітати всіх і користувачів, і весь наш колектив, і всіх наших партнерів з цим нашим професійним святом. Що стосується вашого запитання. На даний момент компанія Langate як інтернет-провайдер надає послугу не тільки безпосередньо самого інтернету, це і швидкісний доступ до мережі інтернет, і послуга передачі даних, і послуга, завдяки якій є можливість проведення та спостерігання відео та онлайн-трансляцій, послуга телефонії завдяки СІП-технології, послуга відеоспостереження. Тобто на сьогоднішній момент інтернет дає безліч можливостей для дуже багатьох сфер життя. Ми просто не можемо уявити собі життя без інтернету. Як мені відомо, інтернет-провайдер Langate в Чернівцях вже давно. І ви робите акцент не лише на комерційній діяльності, а і на соціальній роботі. Розкажіть про це нам більше. Так, дійсно, ми вже на ринку телекомунікаційних послуг знаходимося більше 10 років. І справді основна мета нашої компанії – це забезпечення клієнтів повним комплексом телекомунікаційних послуг. І для нас найосновнішим є задоволення потреб людей в даних послугах. Тобто ми, наш великий, чудовий колектив, всі спільно працюємо на те, щоб люди були задоволені абсолютно наданням послуг. Для цього ми робимо дуже багато чого. У нас є декілька офісів, як в місті Чернівцях, так і в кожному населеному пункті, тобто в кожному районі, де є на даний момент надавати послуги інтернет. Служба підтримки, кол-центр працює в нас цілодобово. Офіси також, центральний офіс працює без вихідних. Тобто людина, яка бажає підключитися до мережі, або яка вже, можливо, є нашим абонентом і має деякі запитання, може звернутися до нас будь-який зручний для себе час. Абсолютно безкоштовно? Абсолютно, звичайно, абсолютно безкоштовно. І наша команда завжди рада буде допомогти і надати відповідь абсолютно на всі запитання. Хочеться сказати також, що компанія Langate вже на даний момент робить свій якийсь певний внесок в соціальне життя міста. У нас є програма, яка дуже успішно реалізовується. Це інтернет за 1 гривню для освітніх та медичних закладів. Тобто інтернет ми надаємо всього за 1 гривню на місяць. Тобто на даний момент це абоненти, які користуються цією послугою, це садочки, школи, обласна дитяча клінічна лікарня, інші медичні заклади, чисельність яких вже досить є великою. Ми рахуємо, що це дуже важливо в настільки складний час надавати все ж таки послугу. Підтримати бюджетні установи, так? Так, звичайно. Активні користувачі всесвітньої павутини часто почувають себе як без рук, якщо знаходяться поза зоною дії безпровідного інтернету. Щораз ми намагаємося підключитися до мережі, перебуваючи чи то в кафе, чи навіть в торговому комплексі. І дуже розчаровуємося, якщо виявляється, що Wi-Fi відсутній. Так, безпровідний інтернет є не всюди. А от в державі, яка знаходиться на одному з островів поряд з Новою Зеландією, Wi-Fi є абсолютно по всій території. Називається країна Ніуе. У 2003 році Ніуе стала першою в світі Wi-Fi нацією. Ось так пощастило жителям. Хоча нам ще далеко до такого рівня, але завдячуючи компанії Langate, чернівчани мають можливість користуватися інтернетом абсолютно безкоштовно на площах нашого міста. Чи не так? Так, дійсно, в минулому році компанія Langate
спільно з департаментом економіки Чернівецької міської ради організувала та реалізувала таку програму як безкоштовний Wi-Fi на 5 площах міста. Це Центральна, Соборна, Театральна площа, площа Турецької криниці та площа Філармонії. Отже, будь-хто може абсолютно безкоштовно, без реєстрації, скористуватися безкоштовним Wi-Fi. Необхідно просто знайти мережу. О, як гарно. Весна, йдемо собі по вулиці, витягаємо смартфон, підлаштовуємося під Wi-Fi і користуємося вільно, так? Так, абсолютно вільно. Хочу сказати, що досить популярною стала ця послуга. Ми проводимо моніторинги і можу сказати, що десь приблизно від 200 до 300 людей, це в хорошу погоду мається на увазі, підключаються до мережі і користуються. Одночасно на всіх площах? Так, одночасно на всіх площах. Я думаю, що зараз з часом, коли погода стає ще теплішою і ще більш сонячною, думаю, що користувачів буде ще більше. Ну, для цього ми встановили ще більш якісніше і сучасніше обладнання, тобто проблем жодних виникати не повинно. Отже, інтернет, популярність інтернету набуває обертів. Це чудово. А в яких спальних районах нашого міста є покриття Лангейт? На даний момент у всіх спальних районах міста Чернівці є покриття Лангейт. І не тільки в самому місті Чернівці, але і в районах Чернівецької області. Абсолютно всіх чи? Так. Для кожного споживача інтернет-послуг дуже важлива їх якість. Щоб швидко завантажувати сторінки, щоб без проблем можна було переглядати фільми чи спілкуватися у відеорежимі. Як ви забезпечуєте належну якість інтернету? Хочеться, по-перше, сказати, що ми надаємо чисту швидкість. Тобто, якщо ми заявляємо, що в абонента швидкість, наприклад, 80 Мбіт, то вона повинна відповідати абсолютно цьому показнику. Для цього ми встановили і обладнання найсучасніше необхідне. Для цього у нас є служба технічної підтримки, яка за викликом абонента приходить до абонента додому і визначається, в чому є проблема, якщо дійсно якась була проблема. Також кол-центр працює наш цілодобово, тобто в будь-який час доби будь-який абонент може звернутися, і ми завжди будемо раді допомогти вирішити ці питання. Угу. Тобто дивитися фільми онлайн можна абсолютно безперешкодно. І так. Спілкуватися по скайпу зі своїми друзями. Так, принаймні ми для цього робимо все. Все можливо. Так. Я, як кожна жінка, дуже люблю цікаві акції та знижки. І ставши вашим абонентом, чи можу я розраховувати на певні якісь спеціальні пропозиції? Так, звичайно, можете розраховувати, тому що в нас зараз проходить акція, яка називається «Пів стіни». Угу. Кожен абонент, і новий абонент, і вже діючий, при внесенні авансом певної суми на свій баланс, отримує одразу знижку «Пів стіни». Тобто сплачує лише 50% від стандартної вартості за інтернет. Або є ще одна акція – це Wi-Fi роутер в подарунок. Умовами є також внесення певної суми на баланс, і ви отримуєте Wi-Fi роутер абсолютно безкоштовно в подарунок користування. А за підключення потрібно щось платити? Ні, підключення безкоштовне. Це теж приємна новина. Пані Ольго, я вам щиро дякую за цю цікаву розмову і вітаю вас з цим святом ще раз. Дякую, гарно вам також дякую за приємну розмову. Всіх зі святом. Дякую. Вітаю вас і вітаю усіх активних і поки що ще не активних користувачів мережі інтернет. З цим святом, з Днем інтернету. Зустрінемося на ТВА, на новому телебаченні Старого міста.